Друзі, привіт! Сьогодні мені навели приклад, з чим можна порівняти нашу перемогу. Уявіть, що перемога – це святковий смачний стіл. І там безліч класних страв. І хтось готує шашлик, хтось готує борщ, хтось накриває на стіл, хтось рубить дрова, хтось сервірує все це, хтось миє посуд. І є людина, яка нічого не робить і просто сідає за святковий стіл. Мені здається, що для того, щоб наближати нашу перемогу, потрібно брати участь, щоб цей святковий стіл мати відношення до цього святкового столу. Щось готувати, щось робити. Якщо ви будете сідати за святковий стіл і розуміти, що ви до того долучені і наближали перемогу, ви будете пишатися і гордитися тим, що одна з страв на цьому столі ваша. Якщо ви будете просто сідати за святковий стіл, цей святковий стіл буде не таким смачним. Подумайте про це і долучайтеся. Дякую кожному.